В рамках проєкту «Пластик Фантастик» ми встановили бокси для роздільного збору пластику у чернігівських школах. Ми сортуємо пластик за трьома типами – пляшка, кришка і пакетик. А протягом місяця для шкіл була мотивація зібрати якомога більше пластику з маркуванням 2 HDPE, тобто кришечок і флакончиків від побутової хімії, яких ми використовуємо в нашій майстерні. Зараз ми в школі номер 11, і ця школа зібрала найбільшу кількість пластику. Відповідно, ця школа отримує від нас символічний кубок «Пластик Фантастик». І разом з мобільною майстернею ми завітали до дітей і зараз проводимо практичні заняття. Сьогодні ми працюємо на 4 станціях. Перша станція показує дітям взагалі, наскільки багато різних типів пластику, як можна їх відрізняти, де можна шукати маркування. Ось наступна станція, там вже де відсортовані за типом кришечки з маркуванням 2, ми ділимо за кольорами, тому що для того, щоб отримати прогнозований колір виробу, ми маємо і контролювати і колір. Наступні наші станції – це станція з екструдером, де діти працюють за станочком і виготовляють мильнички, вазочки. Ми вчимо їх управляти формою, правильно вкладати нитки і показувати принципи можливості екструдера. Наступна станція – це станція з термопресом. Якщо ви займаєтеся друком, поліграфією, ви, скоріш за все, бачили цей прилад там, де виготовляють принти на футболках, але ми наш термопрес використовуємо для іншого назначення. Ми запікаємо колажі з поліетиленових пакетів. І сьогодні для дітей був також доступний майстер-клас. Діти могли власними руками обрати пакетики, які їм подобаються, вирізати якісь цікаві візерунки, патерни і запікти їх, отримавши вже цілий лист. Проект «Пластик Фантастик» реалізується за підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки в рамках Transition Promotion Program. Мобільна майстерня «Пластик Фантастик» дозволяє зрозуміти, як дуже просто та легко сортувати пластик та його переробляти. І закликаю усіх вас робити це разом з нами.